«Х-фактор» повернувся, аби у прямому ефірі проголосити остаточне рішення України. Ви голосували більше години. Ви визначали фіналістів головного співочого шоу «Планети». Голосування триває. Сьогоднішній вечір має усі шанси стати рекордним за кількістю ваших дзвінків і повідомлень. Тож не збавляйте обертів. А просто зараз я хочу запросити на цю сцену улюблених, обдарованих, неймовірних, найпопулярніших молодих виконавців, вихованців України, наших улюбленців, нашого «Х-фактору». Зустрічайте, п'ятірка найталановитіших!